вітаємо. То є Радіо Трембіта. Вітання усім слухачам та глядачам української радіопрограми «Трембіта», що транслюється у Монреалі та його околицях на хвилі 105.1 FM та по всьому світу в мережі Facebook. Сьогодні для вас працюю я, Ольга Веркалець, і далі ви почуєте найважливіші та найцікавіші новини, що трапилися за минулий тиждень в Україні, Канаді та світі, котрі також можуть вплинути і на наше з вами життя. Зокрема, сьогодні у випуску. Журналісти розкрили причетність Зеленського до таємних офшорів. Саміт Україна-ЄС. На які здобутки може розраховувати Київ? Прибуття Саакашвілі у Грузію. Стали відомі подробиці. Торонто попросить федералів декриміналізувати зберігання заборонених наркотиків для особистого вживання. У результаті авіакатастрофи в Монреалі загинула одна особа. Але головною подією тижня став великий офшорний скандал, що назріває в Україні та світі. Протягом року понад 600 журналістів зі 117 країн, зокрема з України, вивчали конфіденційні файли про офшори, пов'язані з нинішніми і колишніми світовими лідерами. У документах Pandora Papers фігурує також президент Володимир Зеленський та інші українські політики. За даними журналістів слідство «Інфо», які досліджували Pandora Papers, президент України Володимир Зеленський і його соратники можуть бути причетні до переведення 40 мільйонів доларів від структур, пов'язаних з олігархом Ігорем Коломойським. У 2019 році під час передвиборчої президентської кампанії з'явилася інформація про те, що навесні 2012 року кварталівці зареєстрували понад 10 фірм на британських Віргінських островах, Белізі і на Кіпрі. Серцем схеми стала фірма Maltex Multicapital Corp, яка була поділена порівну між фірмами Зеленського, братами Сергія і Борисом Шефірами та сценаристом студії «Квартал 95» Андрієм Яковлєвим. Номінальним власником фірми виступала компанія «Davegra Limited», яку очолював Іван Баканов, нині глава Служби безпеки України. Саме він підписав трастову декларацію – документ, який фіксує відносини між номінальним і реальним власником компанії. За словами експертів, така схема використовується, коли потрібно приховати справжнього власника якоїсь фірми. Тобто фірма Баканова виступила номінальним власником Maltex, щоб приховати реального Зеленського і його партнерів. Як з'ясували журналісти з документів Pandora Papers, 40 мільйонів доларів формально були сплачені як внесок до статутного капіталу фірми. За словами експертів, це породжує питання щодо прозорості цієї операції. А структури, які, ймовірно, перераховували гроші кварталівцям, підозрюють у відмиванні коштів з Приватбанку, співвласником якого раніше був Ігор Коломойський. За даними джерел слідства «Інфо», переказ грошей здійснювався через кіпрську філію Приватбанку, ту, через яку Коломойський міг відмивати гроші. З документів випливає, що мінімум одна з компаній керівників «Кварталу 95» мала рахунок у цьому банку. Дані розслідування прокоментував тільки Борис Шефір. Це ви поставте нашим законодавцям, які таку ситуацію створили, що постійно бізнес під загрозою бандитів, які приходять до влади. У той час це було дуже важливо – захистити свої інтереси. Так, Борис Шефір відповів на питання, навіщо «Кварталу 95» офшор. Ви на хвилі радіо Трембіта. Кулі і ножі,
нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи. Благослови у добрий час, Боже, Україну збережи. Чи ви вже подбали про заощадження на навчання ваших дітей? Саме зараз, з 7 вересня по 31 жовтня, при відкритті навчального плану, також відомого як REEE або RSP, ви отримуєте від української каси Дежарден бонус у розмірі $50. Чому навчальний план вигідно відкривати саме з нами? Основні причини наступні. По-перше, ви не маєте жодної оплати при відкритті плану. По-друге, ви можете відкрити REEE, RSP без початкового внеску. По-третє, періодичність внесків, збільшення або зменшення суми, припинення участі в плані, вибір фінансових продуктів є максимально гнучким і адаптується до ваших потреб. По-четверте, ви маєте широку гаму інвестиційних продуктів у залежності від ваших бажань, вашої толерантності до ризиків та віку дитини. І останнє, страхування життя та втрати працездатності не є обов'язковою умовою при відкритті плану в українській касі. Будемо раді надати консультації та запропонувати наші послуги у відкритті навчального плану за номером 514-727-94-56. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок. Або завітайте на наш веб-сайт www.desjardins.com. Найкраща спадщина, яку ми можемо залишити нашим дітям, це знання рідної мови і культури. Українська школа імені митрополита Андрея Шептицького пропонує для ваших дітей педагогічну програму навчання у рідній школі та на курсах українознавства. Учні школи вивчають українську мову, граматику, літературу, поезію, релігію, культуру, історію та географію України.
На уроках музики навчаються українських народних і сучасних пісень. Концертами відзначають українські традиційні свята Миколая, Різдво, Роковини Тараса Шевченка і День матері. Для вивчення згаданих предметів використовуються відповідні підручники та допоміжні матеріали. Навчання в класах проводиться тижнево, по суботах впродовж усього шкільного року від вересня до червня. Після закінчення повної програми школи випускники отримують від Міністерства освіти провінції Квебек 4 кредити. Запуск до школи відбувається щосуботи. Найкраща спадщина, яку ми можемо залишити нашим дітям, це знання рідної мови і культури. Хороший настрій на радіо Трембіта. Ви слухаєте українську радіопрограму «Трембіта» на хвилі 105.1 FM. Ми продовжуємо огляд новин і поговоримо про саміт Україна-ЄС, який відбудеться вже 12 жовтня. Це щорічний захід, на якому найвищі посадовці обох сторін за закритими дверима обговорюють здійснене та встановлюють нові пріоритети для співпраці та європейської інтеграції України. В Офісі Президента очікує, що декларація саміту Україна-ЄС підтвердить європейські перспективи України, а також зафіксує європейську підтримку та оцінку досягнення цілей угоди про асоціацію. Про це заявив заступник керівника Офісу Президента Ігор Жовква під час круглого столу «Пріоритети розвитку асоціації з ЄС. Очікування українських експертів напередодні 23-го саміту Україна-ЄС». Серед ключових положень, які ми очікуємо, будуть закріплені в спільній заяві, це положення, які будуть визнавати європейські прагнення і європейський вибір України. Також будемо намагатися, щоб ті положення, які стримують європейську інтеграцію, не знайшли відображення у заяві, сказав Жовква. За його словами, у спільній заяві буде чітко закріплено здатність України до подальшої інтеграції до внутрішнього ринку ЄС, буде зафіксована оцінка досягнення цілей угоди про асоціацію, здійснені Україною та ЄС. Також буде зафіксовано прагнення до підготовки спільної оцінки. Про це повідомляє «Європейська правда». Але як зрозуміти, чи став саміт успішним? Про головне символічне досягнення відомо наперед. На саміті Україна та ЄС нарешті підпишуть угоду про спільний авіаційний про Її ще називають угодою про вільне небо. Парафовано ще у 2013 році, за часів Януковича. 7 років ЄС відкладав її через суперечку Британії та Іспанії щодо статусу аеропорту Гібралтару. Вирішити цю проблему вдалося лише після Брексіт. І до здобутки останнього року це підписання точно не зарахуєш. Зважаючи на це, потрібні інші критерії оцінки саміту та й загалом розвитку відносин України та ЄС. Щоби знайти їх, понад 20 експертів з 15 аналітичних центрів та громадських об'єднань спільними зусиллями визначили ці показники, а також середньострокові завдання у виконанні угоди про асоціацію між Україною та ЄС та пріоритети її оновлення. Серед ключових позицій, які дозволять оцінити очікування у відносинах з Євросоюзом, це політика, міграція і кордони, торгівля, а також енергетика та екологія. Серед інших пріоритетів варто виділити поступове приєднання до єдиного цифрового ринку ЄС. Уже менш ніж за 2 тижні буде можливість оцінити реалістичність цих очікувань. А визначені експертами амбітні критерії дозволять оцінити успішність саміту Україна-ЄС. Втілення у рішенні саміту принаймні половини з них свідчитиме, що зустріч лідерів виявилася справді продуктивною. То є Трембіта – радіо канадських українців. Ти приходиш в мої сни, і у цілім світі тільки ми з тобою. Ти зачарувала мене поглядом ясним. Ми розділим щастя і життя на двоє. Кохана, зоряні квіти, ніч тобі кине до ніг. Коханий в цілому світі, вечорових твоє я шепочу ім'я. Коханий, крила любові, це тільки ти, тільки я. Повернусь до тебе через зоряні світи, щоб зустрітися я всі шляхи здолаю. Тільки ти для мене нашу зірку засвіти, а при
зустрічі тихо скажи «Кохаю». Кохана, зоряні квіти, ніч тобі кине до ніг. Коханий, в цілому світі, ти наймиліший за всіх. Кохана, у знак вечоровий, твоє я шепочу ім'я. Нотаріус Віталій Гуменюк підготує для вас заповіти та довіреності, оформить угоди на купівлю нерухомості чи рефінансування, а ще зареєструє шлюб, складе шлюбний контракт та надасть багато інших юридичних послуг. Для отримання більш детальної інформації телефонуйте за номером 514-748-65-39, пост 23. 514-748-65-39, пост 23. Тут говорять вашою мовою. Вже більше як 30 років компанія «Поміч» надсилає ваші посилки до України, Молдови, Білорусії, Прибалтики, Росії, Азербайджану та в інші країни СНГ. Оскільки в теперішній скрутний для всіх час ваші близькі на батьківщині особливо цінують вашу допомогу, то компанія «Поміч» для вашої зручності продовжила робочі години прийому посилок до 21-ї години вечора щодня, суботи і неділя включно. Для детальної інформації телефонуйте на 514-728-3612. 514-728-3612. Тут говорять вашою мовою. Компанія «Поміч». Репрезентація у прямому ефірі радіопрограми «Трембіта» на 105.1 FM – ефективний та оптимальний засіб для зростання продажів, підсилення позицій вашого бренду, розширення вашої компанії та збільшення прибутків. Телефон для замовлень 514-463-4971. Ми не рекламуємо. Ми рекомендуємо. Thank you.
слухаєте самобутню музику українців Канади. Якщо ви ще не знайшли компетентного дантиста, не впадайте у відчай. Монреальська стоматологічна клініка доктора Тараса Конанця «Дрюмонт Дентал Груп» допоможе. Звертайтеся, наша команда встановить точний діагноз і ви отримаєте лікування згідно найновіших досягнень стоматологічної науки. Телефонуйте на 514-842-73-11. 514-842-73-11. Записуйтеся на консультацію і пам'ятайте. Тайте, ваше здоров'я і ваша гарна посмішка є нашим головним пріоритетом. Ви хочете привезти вашу родину до Канади? Ваші друзі хочуть вас відвідати? Ви в Канаді на тимчасовій візі, але не знаєте, що робити далі? Досвідчений адвокат з питань імміграції, член колегії адвокатів Квебеку з 2004 року Наталія Дзера вам допоможе. Телефонуйте за номером 514-439-38-39. 514-439-38-39. Запишіться на консультацію і реалізуйте свою мрію. Хороший настрій на радіо Трембіта. А ми продовжуємо огляд новин. Нагадаю, з вами на хвилі 105.1 FM українська радіопрограма Трембіта. Влада Торонто готує звернення до федерального уряду з проханням декриміналізувати зберігання заборонених наркотиків для особистого вживання на території міста, заявивши, що цей крок необхідний, оскільки смертність від наркотиків досягла рекордного рівня. Уже завершилося громадське обговорення даного питання, і головна санітарна лікарка міста сказала, що Торонто планує направити свій запит до Міністерства охорони здоров'я Канади цієї осені. Управління охорони здоров'я Торонто повідомило, що в минулому році в місті був зареєстрований 521 підтверджений випадок смерті від передозування опіоїдами. Це на 78% більше, ніж число смертей, зареєстрованих у 2019 році. Дані по місту також вказують, що за перші три місяці цього року лікарі швидкої допомоги виїжджали на 1173 виклики з підозрою на передозування опіоїдами, в тому числі на 93 зі смертельними наслідками. За перші три місяці 2020 року було скоєно 46 викликів, при виїзді на які реєструвалися летальні випадки. Запит влади Торонто про декриміналізацію буде складений за аналогією зі спрямованим федеральному агентству урядом Ванкувера в травні. Сертифікована медсестра і співорганізаторка товариства з профілактики передозування в Торонто Чи Чепмен назвала запланований запит кроком у правильному напрямку. Вона втратила свого 43-річного брата Бреда через передозування опіоїдами в серпні 2015 року, через кілька тижнів після того, як він вийшов із в'язниці. За фактом його смерті служба коронерів провела розслідування, після закінчення якого було запропоновано ряд рекомендацій щодо підвищення рівня захисту тих, хто страждає від наркотичної залежності. Одна з рекомендацій полягала в тому, що федеральному уряду слід розглянути питання щодо декриміналізації зберігання наркотиків для особистого вживання і розширити послуги з профілактики, зниження шкоди та лікування. Чепен сказала, що ці заходи могли б врятувати її брата. Дослідження, яке провели у 2016 році, опубліковане в журналі PLOS ONE, показало, що в період з 2006 по 2013 рік у Онтаріо кожен десятий випадок смерті від перевищення дози наркотиків серед дорослих відбувався протягом одного року після звільнення з в'язниці. Ви на хвилі радіо Трембіта. Thank you.
душею зраду. Все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось йде. Все минає, наче у тому сні, а любов не минає ні. Все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось йде. Все минає, наче у тому сні, а любов не минає. Підійму аж до високих зір святу твою колиску. Я все зроблю, щоб нам діти ладу, щоб тільки спокій над землею. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою Українська громада. Управа Суспільної служби українців Монреаля повідомляє всю українську громаду, що через пандемію коронавірусу наше бюро на даний момент є закрите. Ми обов'язково вас проінформуємо про будь-які зміни в майбутньому. Будьте здорові! Суспільна служба українців Монреаля. Офтальмологічна клініка доктора Павла Герасимовича «Бельвю» володіє багатющим досвідом і найсучаснішим обладнанням для лікування глаукоми, катаракти, захворювання сітківки ока. Має унікальну можливість лазерної корекції при лікуванні короткозорості, далекозорості та астигматизму усіх ступенів. А також клініка проводить косметичні процедури. Щоб дізнатися більше деталей, телефонуйте за номером 514-256-0007. 514-256-0007 та записуйтесь на консультацію до висококваліфікованих спеціалістів, котрі обов'язково вам допоможуть. Офтальмологічна клініка «Бельвю». Хороший настрій на радіо «Трембіта». А я нагадую вам, ви слухаєте українську радіопрограму «Трембіта», що транслюється у Монреалі та його околицях на хвилі 105.1 FM та по всьому світу у мережі Facebook. І поговоримо про наступне. У канадській провінції Квебек, поблизу міста Монреаль, розбився легкомоторний літак. Загинула одна людина, ще одного госпіталізували в лікарню, передають телеканали CTV і CBA. За даними CTV, до борту літака був прикріплений транспарант з написом «Ти вийдеш за мене». Невеликий літак впав у парку Д'єп, де проходить музичний фестиваль.
катастрофу стало відомо близько 18-ї години за місцевим часом. За часом Києва це перша година ночі 3 жовтня. Маршрут польоту показує, що літак вилетів з аеропорту Сен-Мат'є-де-Ла-Прері о 17:46. Канадська рада з безпеки транспорту розпочала перевірку. Телеканал уточнює, що згідно з маршрутом польоту БОР злетів о 17:46 з аеропорту Сен-Мат'є-де-Ла-Прері. За даними CTV, цей же літак у 2006 році здійснив аварійну посадку на проспекті Парк Монреалі. Тоді причиною аварійної ситуації стала несправність двигуна. І остання на сьогодні новина. Міністерство охорони здоров'я Квебека оголосило, що з понеділка 4 жовтня діти у віці 4 і 5 років будуть зобов'язані носити маски в шкільних автобусах, якщо в них також присутні діти більш старшого віку. Нове правило повинно стримати поширення COVID-19 в цій віковій групі. Крім того, учні з 1 по 6 клас, а не тільки старші школярі, повинні будуть надягати маски на уроках фізкультури, якщо немає можливості забезпечити відстань у 2 метри між учнями. Нововведення торкнеться 10 регіонів Квебека, а це центри Дюо-Квебек, Естрі, Ланод'єр, Лаврентіт, Лаваль, Моріс, Монтережі, Монреаль, Оттава, а також 4 муніципалітети Шодьєр-Апалачі. Федеральна міністерка охорони здоров'я Паті Гайду заявила на цьому тижні, що найближчим часом очікується заявка від Pfizer про використання вакцини від COVID-19 у дітей у віці від 5 до 11 років. Фармацевтичний гігант заявив, що вже закінчив дослідження, які показали ефективність і безпеку вакцини у дітей. Ну що ж, це був огляд найважливіших новин тижня. Ви слухали українську радіопрограму «Тримбіта», що транслюється у Монреалі та його околицях на хвилі 105.1 FM та по всьому світу у мережі Facebook. З вами була Ольга Веркалець. Почуємось через тиждень. Ви на хвилі радіо «Тримбіта». Професійний інспектор, член Національної асоціації інспекторів Юрій Миклащук з компанії «Інспекціон 10+» надає сервіс інспекції односімейних будинків, кондо та багатоквартирних будинків. Стандартна інспекція включає фундамент, конструкцію опорних стін, перекриттів даху, дренаж ділянки, зовнішній огляд, електрика, сантехніка, системи опалення та охолодження повітря, вентиляція і теплоізоляція, інтер'єр. Після закінчення роботи інспектор надає друкований висновок за усіма пунктами з фотографіями. Дзвоніть за номером 514-244-8533. 514-244-8533. Тут говорять вашою мовою. Ви слухаєте самобутню музику українців Канади. Межі тими горонька,
Ви слухаєте Трембіту – радіо українців Канади. Найкраща спадщина, яку ми можемо залишити нашим дітям – це знання рідної мови і культури. Українська школа імені митрополита Андрея Шептицького пропонує для ваших дітей педагогічну програму навчання у рідній школі та на курсах українознавства. Учні школи вивчають українську мову, граматику, літературу, поезію, релігію, культуру, історію та географію України. На уроках музики навчаються українських народних і сучасних пісень. Концертами відзначають українські традиційні свята Миколая, Різдво, Роковини Тараса Шевченка і День матері. Для вивчення згаданих предметів використовуються відповідні підручники та допоміжні матеріали. Навчання в класах проводиться тижнево, по суботах впродовж усього шкільного року від вересня до червня. Після закінчення повної програми школи випускники отримують від Міністерства освіти провінції Квебек 4 кредити. Запис до школи відбувається щосуботи. Найкраща спадщина, яку ми можемо залишити нашим дітям, це знання рідної мови і культури. Задиміли казацькі дороги, і до пам'яті попіл той лік. Запорожці схилялись до Бога, не обходячи радісний гріх. Полюбили і пісню, і чарку, і гарячі дівочі уста. Ей, шинкарочко, люба шинкарко, бачиш, кварта у мене пуста. Є козак та не вп'ється ніколи, бо у нього вже вдача така, щоб у бою не точилися коні і не слабла рішуча рука. Можна згадувати дуже багато, розливаючи хміль давнини. Як дізнаємо, що ми з вами браття, запорожців веселих сини. Налий шинкарочко, став на столи, битвом козацьким нас розвесели. Налий і вип'ємо ми всі до дна, бо не пасує нам душа сумна. Налий і вип'ємо ми всі до дна, бо не пасує нам душа сумна.
репрезентація. У прямому ефірі радіопрограми «Трембіта» на 105.1 FM – ефективний та оптимальний засіб для зростання продажів, підсилення позицій вашого бренду, розширення вашої компанії та збільшення прибутків. Телефон для замовлень 514-463-4971. Ми не рекламуємо. Ми рекомендуємо. Наша пісня, як прив'яла пісня, пригадався наспів та забув слова. Лиш опалить серце, болем доторкнеться, все життя чекаю, а тебе нема. Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо в осінь відійшло. В моїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, та поміж нас холодне мокре скло. Ой, зустрічання пізне, не скоромне пісне, бо в очах не осінь, а уже зима. На стареньких струнах чується відлуння, доліта відлуння, голосу ж нема. Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо в осінь відійшло. В моїм житті надвіділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, та поміж нас холодне мокре скло. Стрілися так пізно, коли вже літо осінь підійшло. В моїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, а поміж нас холодне мокре скло. Хороший настрій на радіо «Трембіта».
у ставку дівочі коси. На траві уже блищать перлини роси. Ну а я до тебе йду щасливий босий. Саму кращу на землі тебе попрошу. Озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я, твоя доля, озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я, твоя доля. Сонце радісно встає і всіх вітає. Кажуть люди, все на світі воно знає. Знає, хто тебе, красунечко, кохає. Озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я. Твоя доля, озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я, твоя доля. Для тебе, мила, кращі квіти, а дорогу у твій дім покаже вітер. Я навчу тебе кохати і радіти, найдорожчу, наймилішу в цілім світі. Озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я. Твоя доля, озирнись, посміхнись, глянь навколо, може я, саме я, твоя доля. Ви на хвилі радіо Трембіта. За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знов батьківський тім зібрав нас усіх. Так затишно в нім і тепло. Хоч важко уже за святковим столом обходити мамі гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. А в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхали всі у наших батьків, сьогодні пора золота.
гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Радіо канадських українців. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квіти.